Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім актуальну інформацію станом на 16 лютого згідно повідомлень, які я отримую в приватні повідомлення. Тому далі дивимось у відео. Багато інформації відносно роботи в Польщі та перетину кордону останнім часом публікується авторами Ютуб каналів. Ну і це, звичайно, друзі, добре для нас. Просто інколи потрібно перевіряти ще самостійно офіційну інформацію. Але ж не всі можуть її передивитися і навіть банально глянути камери на кордоні, чи кордони закриті, чи ні. Тому сьогодні я вам розповім, згідно моїх повідомлень, які я отримую в особисті повідомлення, як люди перетнули кордон із України в Польщу за останній тиждень. Ну і звичайно, друзі, ви пам'ятаєте зміни, що. Якщо ви здасте тест в Україні, і він буде негативним, і він буде на англійській мові або ж на польській мові. Ну і, звичайно, віддати отримання результатів та від години до 48 годин, якщо ви в'їдете до Польщі, то ви будете звільнені від самоізоляції. Чи це так? Так, друзі, багато людей писали, що вони саме таким методом приїхали до Польщі без проблем. Але були такі люди, яких і повертали в Україну, тому що. У когось були проблеми з запрошенням, хтось не вклався в 48 годин, але це ще не основне. В когось банально не було страховки і перевіряли цілий автобус, чи в когось є страховка, і виявилося, що у багатьох людей її не було. Навіть і таке буває. Ну і звичайно, в когось були і інші проблеми, через яких через які їх просто не пропустили. І на питання друзі, тих підписників, які запитують, чи тест є обов'язковим. То вам відповідаю, що тест не є обов'язковим, і ви можете відбувати самоізоляцію в Польщі без проблем 10 днів від моменту, уже коли ви приїдете на місце самоізоляції. Чи закривають друзі кордони для заробітчан? Ви можете переглянути ось це відео, і ви дізнаєтесь, чи дійсно закривають кордони. До речі, хотів би підмітити, що Словаччина буде зараз обмежувати в'їзд із Польщі, тому там будуть додаткові перевірки при перетині польсько-словацького кордону. На яких пунктах пропуску будуть перевірки? Звичайно ж, я залишу посилання на офіційне джерело, і ви зможете ознайомитися із цими пунктами. Також, друзі, за останній тиждень на кордонах трошки побільшали черги у зв'язку із. Снігом, тому що снігу дуже багато. Ну і через це напевно черги збільшилися на кордонах, але це не проблема. Як кому повезе, хто через який кордон їде, ну і так далі. Також, друзі, для тих людей, хто хоче розлічити ПІД і додивився це відео до кінця, то я вам залишу в описі до цього відео. Також посилання на відеоролик на польській мові, де згідно епіту можна заповнити декларацію під 37 без проблем. Побачите цей ролик, ну я думаю, що у вас проблем не виникне із заповненням декларації під 37, якщо ж ви розумієте польську мову. І також ви можете включити субти... субтитри, так, переклад, і тоді також ви зрозумієте, про що там йдеться. Тому, друзі, наразі у мене все. Всім добра, гарного перетину кордону. Ну і пишіть свої історії, не забувайте про нас, за що ми будемо всі вам дуже і дуже вдячні. Наразі побачимось!